Цей ЗАЗ-965 зараз у процесі відновлення. Попереду доопрацювання кузову, потім шпаклювання і фарбування, каже запорізький реставратор автомобілів Едуард Колесник. Ну да, старався, щоб він залишився в оригіналі, щоб все оригінальненьке, дверки, ручки, все, все як би оригінальне, фари, бампера. За словами майстра, запорожець на ходу та у відмінному технічному стані. У мирний час брав участь у виставках та автопробігах, має двигун із Volkswagen об'ємом 1800 кубічних сантиметрів із автоматичною коробкою передач. Машина пройшла буквально 100 тисяч кілометрів, при тому по Європі. Тут вона ще толком там 2-3 каністри. З початку війни в Україні Едуард Колесник перетворив автівку зовні. У мене тут на автомобільчики з'явились цікаві рисуночки. Це, ну, це всім відомий рисунок. Це Москва тоне в крові, благодаря нашим висрукам. З тої сторони Відсіч. Це козацький рисунок. Рисував мій друг Саропаєв. Він художник наш запорожський. Тюнинговане авто викликає зацікавленість у містян, які бачать його на запорізьких вулицях. Це просто супер. Тим більше от це красним нарисоване, то во. Подобається, це, звісно, реалітет. Дуже цікаво. Це гарна машина. Тим паче, що вона зроблена в цьому місті. Їй багато років. От тільки б ще, гадаю, перефарбувати її в наш прапор. Ну, кулемет, думаю, то вже лишнє буде. А так дуже гарна ідея. Так це взагалі молодці. Тим більше, я говорю, це ж для мене запорожець. Це... Тепер готов виїхати на підтримку народу за перемогу України і на парад, сподіваюся, виїхати, тому я під флагом. З початку вторгнення російських військ в Україну реставратор автівок допомагає Запорізькій теробороні та Збройним силам України. В перші дні війни почали варити такі побільше, поменше ёжики, ми їх як називаємо в народі, що навіть якщо це відро, хоча б один ёжик спрацює, то вже не зря буде проведено час. Продукти возили, одежду. Мені заводчани наші запорожцівські багато передали, одежду теплу я відвіз. Води, душ, нагрівателі різні, електростанцію віддали. Село Хортиця дуже сильно допомогло нашим блокпостам. Повірте мені, я відповідаю за кожне слово. Кожен день ми десь 3 тижні взагалі вмили. Просто вмили. Так багато треба було допомогти, щоб спокійно спати ночі. Едуард Колесник каже, не заперечуватиме, аби запорожець продовжили розфарбовувати діти. Та створили тематичний малюнок для українських захисників. Новини на Суспільному. Запоріжжя.